Смерті бояться всі, це нормальне состояние. Смерті бояться всі, це нормальний стан. А для істориків смерть – це коли ім'я викреслюється, це коли здерта табличка, збитий хрест. Це коли на бетообрухт приймають огорожі, хрести, зірки. Розумієте, влада закриває на це очі. Для поховань кладовище закрило у 1972 році. Учасники Кримської, Першої та Другої світових війн, священнослужителі, купці, юристи, засновники краєзнавчого музею, заводів, науковці із всесвітньо відомими іменами, адмірали тощо поховані тут, на Миколаївському некрополі, розповідає краєзнавиця Тетяна Губська. Адмірал Кумані Михайло Миколаєвич із своєю дружиною. Це поховання середини 19 століття і вже потім підхоронення трошки пізнішого часу. Як ви бачите, тут розчищені одиниці могил. До могили отця Сафронія і сьогодні йдуть віряни просити здоров'я, говорить Тетяна Губська. У 1996 році вдалося розчистити напис на хресті. З'явився напис «Тут поховано армійського благочинного, учасник війни із Наполеоном, 1812 рік, отець Сафроній Семенович Самбруський. Унікальна біографія і поховання. Помер наприкінці 19 століття». Найстаріше захоронення, яке до сьогодні знайшли – могила православного грека-архімандрита Захарія Петропола, датується 1808 роком. Греків було багато православних. Приїхали разом із Потьомкіним, будували місто. Він міг бути близьким другом або навіть духовним наставником родини Аркасів. Також греки. Збігається майже все. А якщо майже, то це робоча гіпотеза. Ідея зробити некрополь туристичним виникла кілька років тому, говорить голова туристичної ради при департаменті економічного розвитку Миколаївської міської ради Олег Кричун. Роботи почали в цьому році. Наразі збирають документи та працюють над проєктом. Основне завдання та ціль – облагородити, зробити цвинтар привабливим для відвідування. Для того, аби розуміти, для упорядкування. Більше того, відкриваються нові історичні факти, цікаві речі, аби направити можливості, щоб знайшли історичне поховання, якусь частину, облагородили її і пішли далі. В такому плані плануємо робити. Директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександр Сагайдак говорить, гарний приклад – личаківський цвинтар у Львові. Повторити буде важко, але наблизитись можна. Скільки це може коштувати, поки не рахували. Привести електричество, скільки грошей може знадобитись, сказати важко, але доволі багато. Лише паперова робота зараз дуже дороговартісна, і зробити всі технічні умови, плани та інше вже буде немаленька сума. Провести електропостачання, зробити освітлення, хоча б на головних дорогах, встановити лавки, урни, можливо, якісь інформаційні стенди. Краєзнавиця Тетяна Губська вивчає старий цвинтар з 1993 року. Розповідає, про створення туристичного парку на території кладовища йшлося вже неодноразово, втім безрезультатно. Жінка говорить, вірить, що цього разу ідею вийде втілити в життя. Я вже іноді бачу табличку із назвою навіть, орієнтовно, навіть розміри, українською мовою. Хай це буде парк пам'яті Миколаївський некрополь, цвинтар кладовища, а некрополь – це поховання видатних людей. Для мене вони всі тут видатні. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.